Виставку «Просто небо» відкрили сьогодні в центрі Тернополя. Це 40 робіт харківського художника Нікіти Тітова. Він каже, створив їх після 24 лютого і в кожній показав те, що не може сказати словами про великі трагедії, героїзм і готовність українців протистояти російській армії. Звісно, не всі, бо майже щодня я викладаю нову роботу, роблю. Бо зараз, на жаль, такі події, що не можна якось знаходитися осторонь, і майже кожен день це або біль, або гордість. Іноді просто хочеться підтримувати людей, які навколо мене, моїх друзів на Фейсбуці, просто якось вселити в них віру. Бо я дуже вірю, що Україна переможе і все з України буде добре. І саме цю віру дуже часто мені хочеться просто передати далі. Перший плакат, каже художник, намалював під час Майдану. Свої роботи публікує переважно на власній Фейсбук-сторінці. А Тернопіль став першим містом, де малюнки є змога побачити просто небо. Одна з найвідоміших робіт Нікіти Тітова, російський воєнний корабль, окрім поширеності в інтернеті, була розповсюджена на білбордах в різних містах України. Тернополянка Надія Синьовська каже, малюнками Нікіти Тітова ілюструє свої вірші в інтернеті. Боже, додай їм крихітку сил, краплю удачі. Будь їм щитом. Не встигаєш, Янгола кликне. Ми про звитягу, про перемогу чуємо. Значить, сплачують жертви наше майбутнє велике. Про виставку мені сказали, у мене серед організаторів є знайомі, і я дуже зраділа, бо я фанатка. Я слідкую за Нікітою, по суті, відколи побачила його роботи після 24-го у Фейсбуці, і я вважаю, що вони дуже круті. Співорганізаторка виставки Олена Вовк каже, її улюблена робота Нікіти Тітова – бойовий Харків. Емблема міста у вигляді тризуба. Його логотип – Харків, який зараз полюбився всім в Харкові. І було дуже багато продано футболок з цим логотипом. І за ці кошти допомогли ми і як і родинам загиблим, так і військовим. Кожній футболки 300 гривень йде на допомогу. Поряд з виставкою малюнків поставили скриньку для збору грошей для бійців ЗСУ. За словами Олени Вовк, збирають для тернопільських військових, які воюють в Харківській області. Так як виставка проходить в Тернополі, а Нікіта з Харкова, так вийшло, що 105-та територіальна оборона міста Тернополя зараз на захисті в області в Харкові. І через те ми вирішили зібрати кошти і передати волонтерам, які займаються 105-ю бригадою. Це ваш місцевий волонтер, вона на сьогодні на фронті, Христина. Оксана Максимлюк, Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.